Сквер – серце міста. Тут зібралося близько 70 учасників. Це військові, поліцейські, рятувальники та спортсмени. Мета – вшанування пам'яті американського морпіха Майкла Мерфі та українських воїнів, що загинули в АТО ООС. Ця традиція вона приймається нашими військовослужбовцями, а також цивільними, які в цей день виконують такий досить складний комплекс фізичних вправ, який має назву Мерф. Спочатку учасники розігріваються. Розпочинається Мерф із забігу навколо скверу. Дистанція – одна миля або 1600 метрів. Після цього спортсмени у довільному порядку мають зробити 300 присідань, 200 віджимань та 100 підтягувань. За правильністю виконання слідкують інструктори. Завершується комплекс ще одним забігом. Цього разу на 3, аналогічних за протяжністю кола. Ще одна умова комплексу Мерфі – усі вправи треба виконати не більше, ніж за годину. Це все також йде зі Сполучених Штатів. Це є так називаємий контрольне тренування або бенчмарк, як вони його називають, щоб потім, виконуючи цей комплекс прав рік у рік, десь у цей час людина, яка займається фізичними навантаженнями, вона мала змогу відслідковувати свій прогрес, чи вірно вона тренується, чи становиться вона краще фізично, чи ні. Одним з перших завершує забіг Сергій. Чоловік – спортсмен, участь у заході бере вперше. Говорить, найскладніше – після виконання силових вправ пробігти ще 3 кола. Останній біг. Останній забіг. Після присідань ноги наливаються, важко бігти. Важко. Бігти важко. Вперше виконував комплекс Мерфі. Хотів спробувати. Вийшло. Я задоволений. Поліцейський Віктор Левченко комплекс вправ виконував з 6-кілограмовим бронежилетом. Розповідає, тренується не один рік, тому такі навантаження для нього звичні. Я до того, як почав служити на Луганщині, я сам з Миколаївщини, довгий час тренувався в клубі «Септем», який, в принципі, організував цей сьогоднішній захід. Тому, в принципі, для мене це не новина. Ви знаєте, ну нелегко, але воно дуже круто. Рекомендую. Володимир Степанов, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.